державний прапор ліцею нести. Сьогодні 15-й Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою здійснює випуск ліцеїстів. За 15 років ліцей закінчило 2300 ліцеїстів. Більше половини з них сьогодні проходить службу в силових структурах України. 600 випускників ліцею пройшли через бойові дії, які сьогодні відбуваються на Сході. За цей період в ліцеї підготовлено 34 майстра спорту, більше 120 кандидатів в майстрі спорту. Ліцеїсти ставали переможцями більше як 130 міжнародних всеукраїнських змаганнях. Серце наповнюється гордістю, коли ти розумієш, що сьогодні сотні тисяч молодих людей, залишаючи шкільну парту, класи ліцеїв, вливаються в величезну армію першопроходців, які роблять перші кроки самостійному житті. І серед них гордість Волинського краю, кращі із кращих наші ліцеїсти. З великим задоволенням хочу сказати, що це один із кращих учбових закладів Волині.